До 24 лютого ми планували сезон на воді. Ми вчилися в першому класі, ми працювали, готувалися до меблевої виставки в Києві і вирішували багато різних справ. З самого початку, 24-го числа, він своїх друзів повіз на фронт військових, які служать. Це були хлопці, які служили в АТО. Відповідно, він одразу викликався, що я вас везу. Я фактично їх відправляла. Моїм завданням було, поки Іван не повернувся, це дитина і бути готовою до того, що раптом що, я їду за місто. Коли Іван повернувся, його діяльністю було суто допомагати хлопцям привозити їм все необхідне військове спорядження. І я завжди знала, що Іван піде на війну. Коли йому прийшла повістка, я також знала, що він піде. Єдине, що я не знала, що так швидко. І першу фразу, яку йому сказала, кажу: «Іван, ти кинув мене, тому що тепер я не маю на кого покластися». І він на мене подивився, каже: а що я можу зробити? Я мушу захищати». Зрозуміла, що я не можу сидіти на місці. Я в себе вдома почала збирати різну допомогу. Я є в організації «Пласт». У нас дуже велика організація, ми є по всьому світу. І в перші тижні це був такий хаотичний, коли всі хотіли допомогти, і вони не знали, як це зробити. Я допомагала перевозити просто через кордон. Це приходило до мене, а я вже завдяки Іванові знала, куди по лінії фронту це треба передати і кому. Згодом, коли вже так все налагодилось, якісь поставки, почались такі адресні доставки. Тобто в ту чи іншу лікарню треба ті чи інші ліки, тим бійцям треба аптечки індивідуальні, сокири, лопати, вологі серветки, засоби від комарів, все. Коли треба перевезти якесь омундирування військовим, цим би мала займатися держава. Держава цим займається, але Іван це робить швидше. Ми не можемо не перемогти, ми на своїй землі, це перше. А друге, я дуже гарну статтю читала. Україна переможе в той момент, коли кожен з нас буде робити свою роботу. І от коли кожен з нас збереться і почне робити, ми тоді переможемо. У мене є три речі, насправді, дуже важливі, які я зроблю. Перше, це мені треба зателефонувати всім цим людям, які передавали допомогу. Бо це неймовірна кількість неймовірних людей, до яких тепер є куди їхати. Я дуже хочу зателефонувати кожному своєму волонтеру, з яким я співпрацювала, хто допомагав мені, кому допомагала я. І третє, це трошки особисте, але в мене були речі до війни, які я боялася зробити. Тепер не страшно їх робити.